У Чернівцях викрили групу фальшивомонетників. Як повідомили у Департаменті стратегічних розслідувань Національної поліції України, 26 травня під час збуту чергової партії фальшивих грошей оперативники затримали одного з учасників злочинної групи. У нього вилучили 5 тисяч фальшивих доларів США та майже 68 тисяч гривень, отриманих від збуту валюти. Серед асортименту до продажу були банкноти номіналом 20, 50 та 100 доларів США. Також у ділків провели обшуки та знайшли 10 тисяч доларів США з ознаками підробки, зброю та чорнові записи. Нині одному із учасників повідомили про підозру. Триває слідство.